Керівництво обласної державної адміністрації та обласної ради зустрілися із представниками Національної ради української меншини в Сербії. Зокрема, обговорили можливість співпраці у різних галузях, зокрема, зовнішньоекономічній та соціально-культурній. Детальніше у сюжеті. У Сербії українська діаспора налічує понад 5 тисяч осіб. Ця країна співпрацює з Україною вже багато років. Результат цього – підписання меморандуму. Сербія свого часу пережила військові дії, а ситуація з Косово схожа на анексію Криму Росією. Таку ситуацію війни весь відомий. Ми мали 9 років, була війна, тривала там на території Сербії. Ми то пережили, ми знаємо, як то. То ту доброго нічого немає. Надіємося, що то з чим скорше закінчиться, що Україна стане своєю державою. І цільність України затримається і з Кримом, і з Донбасом, і що люди будуть могли працювати, і що можемо ще краще працювати і приходити до вас на Тернопільщину, і ви до нас, до Сербії. Як і Україна, Сербія на шляху до вступу в ЄС. Угоду про асоціацію вона підписала ще у 2008-му. Тому у розробці чимало проєктів, у яких можуть співпрацювати обидві країни. Нас дуже цікавить можливість проведення спільних конгресів, форумів, семінарів, особливо бізнесового характеру, інвестиційного характеру. Хотіли би також розглянути можливість обміну досвідом співпраці між навчальними закладами. Тернопіль – це унікальне місто, тут є багато навчальних закладів, тут є 4 університети, базових великих університетів. Близько 40 тисяч студентів в Тернопільській області, які також прагнуть обміну досвідом, відчути, чим живуть інші країни. Тому я думаю, що в цьому напрямку ми можемо працювати, спілкуватися. Ми вам вдячні, що багато проєктів Тернопільська область, що робила разом з Національним радом, то ми все зробили. Ви прийняли наші діти на літні школи україністики, то пару разів була спроведена і екскурсія слідами наших предків, де ми повели українці старшого віку, котрі ще не були на Україні, а котрі мають коріння з Тернопільщини. Проте у контексті останніх подій серед населення Сербії чимало підтримують позицію Росії. На заваді часто стоїть непоінформованість. У Сербії є суб'єктивна інформація відносно тих подій, котрі мають місце в Україні. І зрозуміло, що офіційна позиція країни є така. Але фактор української діаспори, фактор українців, котрі там проживають, має бути також вагомим. І в цій частині ми пропонували би, чи є можливість організувати якісь інформаційні заходи про події в Україні, там, у Сербії. Бодай в Воєводині запрошуємо побачити, чим живе Тернопільська область. Сторони домовились про відпочинок дітей військових із Тернопільщини, які воюють на сході України, у Республіці Сербія вже найближчим часом.